У своєму аккаунті в X Маск поділився старим мемом із Зеленським, але додав до нього дуже цинічний підпис. Пост Маска обурив користувачів соцмереж. Багато відомих людей, політичних діячів та звичайних користувачів інтернет засудили бізнесмена. Це абсолютно недопустимо, що Ілон Маск висміює президента України, ще й саме так. Він безумовно має право на свою думку, але висміювати президента України саме в такий спосіб не гідно для Ілона. Підтримка України – це найкраща інвестиція в безпеку, яку ми коли-небудь робили, відреагував на допис Маска старший радник Конгресу США Пол Массаро. Мешканці Дніпра також відреагували на мем, а деякі навіть вибачились за купівлі Тесли. Вибачте, купив Тесла до того, як знав, що Ілон Маск – мудак. Йдеться в написі на машині. Нагадуємо, США розслідує, як Ілон купив Твіттер. Побачимо, чим це все закінчиться.